Жінки XL. Мені комфортно в моєму тілі. Красиві, задоволені. Мене хочуть, я востребована, я успішна. Вона неповоротлива, я. 120 кілограм. Тихо, чу серце не стало. Наверное, пора худеть. Де закінчується краса XL? Мужа теж не привлекає. Коробушка, хрюшечка. І починається те... Чоловік почав навіть з вами не вечеряти. Чого соромляться жінки? Таких мужиків... У середу о 19:00.